Зберегти дитинство та подарувати усмішку маленьким одеситам, які залишилися без батьківської турботи, вирішили одеські поліцейські. Співробітники ювенальної превенції Одеського районного управління поліції номер 1 завітали до одного з дитячих закладів міста і передали для його вихованців гуманітарну допомогу. Правоохоронці принесли продукти харчування, смаколики, дитячі суміші, одяг, підгузки, засоби гігієни та речі першої необхідності, які їм допомогли зібрати волонтери з сусіднього регіону. Я вам дуже признательна за внимання нашим малышам. І ви охороняєте не тільки наш сон, як говорять, порядок, сон, а тепер ще і удовольствие для ребенка бути щасливим. Да, мы весьма тоже благодарны тому, что волонтеры из Николаева нас услышали, услышали наших потреб. И вам хочу большое спасибо сказать, что вы нам помогли организовать сюда дорогу, проезд, что вот детский дом нам организовали, помочь. В общем, вам всем спасибо тоже от нас.